26 сортів, зібраних в різних регіонах України, запашного та натурального меду, привезла до Миколаєва торгівельна марка «Козацький мед». Продукція добре відома містянам своєю якістю. Тому відвідати ярмарок, який відкрився в понеділок, 8 грудня, та придбати улюблений продукт люди йшли навіть попри негоду, дощ та ожеледицю. Медочі, холодочок, молоді люди, підходіть. Медок, холодок, медик. На вулиці дощ та ожеледиться, втім ярмарок меду від торгівельної марки «Козацький мед», який розташувався в Миколаєві біля будинку торгівлі «Південний Буг», працює наповну. Мед, зібраний професійними бджолярами з екологічно чистих рослин в різних куточках України, може вгамувати смак будь-якого покупця. У нас є ліпа, гречка, підсолнух, всі різні різнотрав'я з різних теж регіонах. Полезна кожна по-своєму. Зараз дуже актуально кушати ліпу, тому що вона протипростудна. Вот, для иммунитета там какой-то разнотравие, гречка для гемоглобина, подсолнух для желудка, то есть очень много. Для тих, хто відмовився від пігулок з аптеки та знає про цілющу силу продуктів бджолярства, на ярмарку прополіс, пирога, маточне молочко. Вони не тільки укріплюють імунітет, а й здатні побороти багато недуг. В данное время года очень актуально брать маточное молочко, пыльцу и пергу. Это для укрепления иммунитета. А прополис, который является природным антибиотиком, очень хорошо против воспалительные процессы, ОРВІ, грип. Продукція торгової марки «Козацький мед» давно і добре відома миколаївцям, в першу чергу своєю якістю та доступністю. Тому, дізнавшись про ярмарок, містяни квапляться його відвідати. Ну, третій раз я беру вкусний, хороший мед. Я сахар не употребляю. Ніколи. Ніколи. Тільки мед. Тільки мед. Я на ньому і живу. От три баночки я беру. Я беру два лучших сорта. Липу и гречишку. Большое спасибо, что приехали к нам. Качество очень хорошее. Тут спокойно берешь, знаешь, что ничего не подмешает, ничего. Вот. Если это гречка, значит тут, как говорится, никакой краски нету. Правильно? Ну, большое спасибо вам. Ярмарок меду та продуктів бджолярства від торгівельної марки «Козацький мед» розташувався в Миколаєві біля будинку торгівлі «Південний Буг». Він працюватиме з 9 по 17 годину до 13 грудня включно. Миколаївців очікує тільки якісна та натуральна продукція, а також доступні ціни. Літр меду тут можна придбати, починаючи від 49 гривень. А в рамках акції, яку запровадив «Козацький мед», на кожного миколаївця, який завітав на ярмарок, очікує подарунок – календар або ікона. Приходьте. Купуйте, куштуйте та будьте здорові. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».